Вітаю, друзі! Скільки в Канаді існує міграційних програм, як ви вважаєте? Насправді їх більше 100. Є програми федерального рівня, які діють по всій Канаді, є програми провінційного рівня, які діють виключно в різних провінціях. Вони різної ступені складності, різної скорості отримання вами permanent residency, тобто постійного проживання в Канаді, статус PR. Але є одна програма, яка насправді програмою не є. Це так званий гуманітарний кейс. Можливість отримати піар по гуманітарним причинам. Що це таке, в цьому відео я вам розкажу. Насправді, через 8 років життя в Канаді я дізнався про те, що існує можливість залишитися в Канаді по гуманітарним причинам доволі недавно. Коли стали активно приїжджати українці в Канаду по програмі QUET, і імміграційні консультанти, імміграційні адвокати стали активно застосовувати гуманітарну програму. Що воно таке, як вона працює? Це можливість залишитися в Канаді на підставі того, що вам просто нікуди повертатися. На підставі того, що ви вже вросли в Канаду, у вас тут є робота, у вас тут є зв'язки, у вас тут є якась волонтерська активність, релігійна навіть активність. Тобто ви настільки добре інтегрувались в Канаду, і вам настільки нікуди повертатися, і немає можливості повернутися, що ви звертаєтесь до уряду Канади з проханням надати вам можливість постійно жити в Канаді. Це прохання подається у вигляді так званого гуманітарного кейсу. Достатньо велике таке діло, об'єм документів може бути справді вражаючим. Збираються всі докази, всі документи, переводяться все на англійську мову, нотаріально підкладається, беруться свідоцтва свідків, що ви там не видумали, а справді у вас є така ситуація, як вона є. І це такий серйозний гуманітарний кейс, ви відправляєте до імміграційної служби Канади, і вони розглядають достатньо швидко, протягом 2-4 місяців вже можуть винести вердикт, що ви можете залишитися в Канаді і отримати ваш піар. Чим гуманітарний кейс відрізняється від біженства? Радикально відрізняється. Коли ви подаєтесь на біженство, це означає, що якщо вам відмовлять в наданні піару по біженству, то вас депортують. Якщо вам відмовлять в наданні піару по гуманітарних причин, то з вами нічого поганого не станеться, ви зможете податися по одній зі 100 імміграційних програм. Насправді, це вихід для багатьох українців, які зараз приїхали до Канади, які постраждали від війни, яких зруйновані домівки, або захвачені їхні міста, або навіть якщо там десь з Києва переїжджали, там то що, ну, все, що нажито, було втрачено. Ну, тобто нема куди повертатися, там продані квартири. Наприклад, там нема житла, нема роботи, погана ситуація. В Канаді всі родичі, включно там з батьками, дідусями там, і так далі. І ось люди через рік приблизно проживання в Канаді ось мають таку можливість вже подаватися на гуманітарний кейс. Чому рік? Тому що ось за цей рік Канада вважає, що ви вже якось інтегрувалися, якось вже оканадилися. Знайшли себе в Канаді. І, ну, справді треба знайти себе в Канаді. Бажано працювати десь на офіційній роботі, бажано фултайм, бажано, щоб ваші діти ходили до школи, щоб ви ходили в бібліотеку, до церкви, до якихось волонтерських організацій, приймали участь, активну участь у громадському житті в Канаді. І це так надає ваги вашому кейсу. Він такий пухкий і вагомий стає, і тоді він може зіграти. Як фізично відбувається розгляд, мені розказувала імміграційна консультантка, те, що приблизно там є 4-5 людей, імміграційних офіцерів, які отримують ці імміграційні кейси, гуманітарні кейси.
Тому, якщо ось візовий офіцер, міграційний офіцер отримає кейс, він його почне читати і дивитися на вашу унікальну ситуацію. І потім в нього почнеться такі флешбеки. Десь я вже це читав. Щось така дуже схожа ситуація була ось в іншій родині, якій я надав ПІА. Це означає лише те, що та людина, яка готувала для вас кейс, той імміграційний консультант або адвокат, взяв за основу щось друге, яке зіграло, спрацювало одного разу, і він вирішив зробити під копирку, ще раз подати такий самий кейс, але поміняти фамілії буквально. І безумовно, по таких кейсах буде відмов. Це говорить про те, що дуже серйозно треба готувати той кейс. Чим краще ви підготуєте ваш кейс, чим він буде унікальнішим, і не буде використовуватись шаблони, тим краще. Тому обирати міграційного адвоката або консультанта, який вам буде готувати той кейс, дуже важливо. Це коштує достатньо вагомих грошей. Скільки я чув, це найдешевший варіант, десь приблизно 4 тисячі доларів на родин. Там середня ціна там, по Торонто – це 6. Ось, і в принципі, такі достатньо великі гроші, при цьому, понятно, що ніяких гарантій ніхто давати не буде. Є можливість податися самому, в принципі. У мене є знайомий, який це зробив. На жаль, поки що в нього немає результату, там вже більше 2 місяців йде розгляд. Але він взяв декілька консультацій у міграційного консультанта, не одного причому. Сам зробив той кейс. Написав все, що міг написати, зібрав усі докази, що йому немає куди повертатися і ні за чим повертатися, і подався. Подивимося, що в нього вийде. А ще дуже непогано допомагає при гуманітарних кейсах, це те, що ви відкрили бізнес в Канаді. Ви були в Україні якийсь бізнесмен, робили свій частний малий або там середній великий бізнес, і приїхали до Канади і вирішили зробити те саме, відкрили підприємство, наняли канадців, співробітників, тим самим ви показуєте свій зв'язок з Канадою. Тобто головне в гуманітарних кейсах показати такий вагомий, серйозний зв'язок з Канадою. Це перший момент, другий момент – показати, що вам нікуди повертатися. І коли ось ви красиво і доступно це все пишете, розкажете про себе, є немаленькі шанси, що вам видадуть піар саме за гуманітарних обставин. Ось дуже цікава річ насправді. Для багатьох українців це наразі, особливо якщо вік вже більше 40, це може бути майже єдиним варіантом, і якщо нема родичів в Канаді. Майже єдиним варіантом отримати свій піар. І тому я думаю, що багато людей буде намагатися скористатися тією можливістю отримати гуманітарний кейс, заповнити його і отримати свій піар. І чим далі, тим більше буде людей намагатися їм скористатися. Тим далі, тим довше будуть розглядатися ці кейси. І, напевно, буде достатньо багато відмов. Тому що, кажу, що треба дуже-дуже ретельно готувати, щоб до ваших гуманітарних кейсів ніхто не міг задати питань, що десь я вже все бачив, десь я це вже чув. Тому от така ситуація. Сподіваюся, що ви зможете отримати ваш піар по гуманітарному кейсу, якщо інші варіанти вам не підходять. І сподіваюся, що ви при бажанні зможете залишитися в Канаді. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, чи сподіваєтесь ви отримати ваш піар через гуманітарну програму. І до нових зустрічей. Пока-пока.